Інтерв'ю із Валерієм Чалем, котрий є головою правління Українського кризового медіа-центру, в минулому надзвичайний та повноважний посол України у Сполучених Штатах Америки 2015-2019 роки. Пане Валерію, мої вітання вам. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Друзі, пишіть свої запитання для подальших обговорень, вони стануть важливим таким собі підґрунтям. Я маю на увазі, щоб ви долучалися до написання запитань, до коментарів, до ваших уподобайок, підписок на нас. Отже, пане Валерію, Харківщина, зараз розпочалася активна фаза бойових дій там. Президент оголосив, що це новий наступ росіян. Ми до кінця не можемо розуміти, чи це в якому масштабі буде відбуватися цей наступ. Центр протидії дезінформації стверджує, що радше за все це відволікаючий маневр від основних ударів на сході нашої держави. Але в мене до вас, як до дипломата, питання: чи очікуєте ви збільшення якоїсь інтенсивності підтримки від наших західних партнерів? Ну, дійсно, деякі речі в військовому плані я тут коментувати не буду. Сферу дуже вузьку. Там наша розвідка військова сказала, що все знали, де буде наступ, як реагувати. Звісно, є питання в цьому плані. В мене не як з точки зору військових, а з точки зору дипломатичних, чи, скажімо так, ставлення партнерів. З одного боку, ми вже чули, і прем'єр-міністр Девід Камерон відреагував, британський, що сказав, що дивіться, Ріші Сунак, прем'єр-міністр, міністр закордонних справ Британії Девід Камерон. Він відреагував таким чином, що це ще одне вторгнення через кордон. Тобто воно дійсно так виходить. Якщо дивитись на розгортання подій, то це вже знову вхід через кордон російський. Да? Не виключено, що це ж може бути і на інших напрямках, і Сумському, і Київському, тому що, ну а що тут виключати, да? Тому що якщо, наприклад, зайти на територію через кордон і десь зайти на 5-10 кілометрів, це здається з військової точки зору, ну начебто нічого, да? Тим більше сіра зона, там начебто людей немає в цій зоні, можна всіх сил потім виштовхати ворога, але з точки зору міжнародних угод і гарантії кордону суверенітету, це дуже небезпечна річ, тому що ви потім, навіть якщо хто хоче проводити якісь майбутні мирні перемовини, то вийде так, що порушена дуже велика частина кордону, і просто так його назад вернуть буде дуже складно. Тому це з точки зору дипломатії, кожне захоплення от суверенної частини території – це надзусилля потім, щоб дипломатичним шляхом вирішувати це питання. Тому, чи вони відреагують зараз як на якийсь новий етап і ситуацію, я вважаю завдання України – показати, що це дійсно реально новий етап. І новий етап, він, знаєте, не тільки з точки зору там входу через кордон. Це не нове, це було і в 2014 році. Але з точки зору того, що обговорюється, чому ми не можемо тримати росіян за лінією, за межею кордону, да? Не там, де фронт безпосередньо, а там, де вони постійно намагаються прорвати кордон. Чому ми не можемо? От загалом це питання, як на мене, ключове на сьогодні. Тому що ми будемо стикатися з цим і далі. І нехтувати оцими моментами, там, ну, зайдуть там на якусь відстань, я би не став. Тобто треба думати, що з нашими партнерами говорити і з точки зору озброєнь, і з точки зору обговорення політичного цього питання в різних структурах, з точки зору виконання договорів міжнародних і Росією, ну і тут про Україну треба говорити деякі речі, чи варто нам змінювати свої підходи. Ну і з точки зору тих укріплень, про які багато говориться, тому що ми ж розуміємо одну річ, що це надовго. Принаймні, охорона кордону з Росією – це питання дуже довго. Ну, по суті, ми не зможемо з Росією мати справи нормальні ще протягом десятиліть. Тому облаштування кордону і чому не вдається це зробити попри доручення з Києва, виділення коштів – це також серйозне питання.
Серйозне питання, до речі, і тут в цьому контексті щодо будівництва інженерно-фортифікаційних споруд, одразу такого середньостатистичного українця виникає питання щодо корупційних складових у цьому контексті. Цікаво, звісно, чи реагують на цю потенційну корупцію, якщо вона є, якщо її не замовчують наші західні партнери, як це впливає на наші відносини. Ви сказали, пане Валерію, ну, якщо у вас є що, от, якісь, можливо, скажімо так, інсайди або принаймні настрої наших західних партнерів, от якщо ми справді там багато українців, знаєте, я не знаю, чи це правда чи ні, тому що ну якби немає жодного вироку і ніхто не зловив за руку наразі, але чи є ось цей нерв такий у наших західних партнерів щодо того, що десь в Україні не зовсім все чисто на руку з грошима? Я би сказав, зараз не в цьому, так як ви кажете, нерв. В прикордонних областях є певне нерозуміння перспективи розвитку подій. Тобто, що мається на увазі? Ну, я особисто спілкуюсь там в Сумській області, раніше в Харківській. Люди не знають, як будуть розвиватись події, а на цьому тлі російські спецслужби сіють паніку, да? Проводять інформаційні операції. І дійсно вони це спеціально роблять для того, щоб створити в зоні, прикордонній зоні, аж до Харкова і ну, напрямо очевидні, найближчі великі міста до кордону, створити нервову ситуацію. Тобто, як мінімум, розпорошити сили українські. І показати людям там, що це буде небезпечно завжди. Тобто ви виїжджаєте, виселяєтеся. Ну, якщо ви виїжджають, евакуюються жінки, діти, це зрозуміло. Якщо при тому, як ми бачили, я персонально особисто бачив оце, я не знаю, як це назвати. Ну, це виглядало як просто не евакуація, а якесь бігство просто з цих же регіонів, коли. Ну, так вийшло, що я туди їхав 24-го вночі, а на зустріч їхали сотні машин з БУ, міліції, поліції, прокуратури. Це виглядало як просто катастрофічне переміщення силових структур, невідомо чому. Я не зрозумів тоді спочатку, що відбувається. І не можемо ми повторювати цю ситуацію, не можемо дати Росії знову так само зробити невизначеність. Тому тут є кілька компонентів. Нам треба ініціювати з партнерами. Небезпека зрозуміла. Це, очевидно, всім про це говориться. Якщо ви закріплюєтесь на кордоні, я вже сказав, це дуже складно потім, як кажуть, розрулити ситуацію, навіть під час перемовин. Далі. Наближення до Харкова. Це ж якщо ближче зайти, там 40 кілометрів зараз, а буде ще менше. А напряму з кордону російського, ну і до Сум, і до Сумської області, це також буде. А Київська, це ж ми бачили все це. Тому кілька питань. Треба, на мій погляд, от те, що я, це не інсайт, це моя пропозиція, і я не знаю, наскільки вона зараз нашою стороною опрацьовується. Україна є частиною чи стороною угод різноманітних по озброєнню. Тобто є, наприклад, 5 угод, які регулюють передачу ядерних матеріалів чи зброї масового знищення, там режим РКРТ, австралійська група, тобто є васянарська домовленість. Ну, якщо довго про це не розповідати, це там компоненти озброєнь, хімічно, біологічно, ядерно. Ми його притримуємося, ми є членами цих груп, договору про нерозповсюдження, тобто окей, це ми робимо. Але ж є договори чи наші зобов'язання по звичайним озброєнням, які до війни в мирний час здавалось би логічними. Наприклад, знищували ПЗРК. От ті, що залишились з старих часів ПЗРК, а якими ці ПЗРК виявилися потрібними в Гостомелі, коли намагались підготувати висадку. Тобто це конвенції в рамках угоди, точніше, в рамках роззброєння, в принципі, тотального загалом по світу було, так? І ми долучені до цього. Ну, це роззброєння, скоріше, знаєте, щось в радянські часи, щось регулювалось ще діючими, наприклад, обмеження договору про звичайні збройні сили в Європі, з якого Росія вийшла. Вони зараз не діють. Але ми це все виконували. І в результаті, ну, воно вже перекосилось, коли в 2014 році Крим зайняли. Вже тоді все це повалилось, поламалось, от договір про звичайні збройні сили Європи. Але я про інше кажу.
Україна, наприклад, є абсолютно свідомо і в свій час обґрунтовано членом Оттавської конвенції з заборони вироблення, передачі, використання протипіхотних мін. Ну, йшлось про те, що ці міни, ну, в Радянському Союзі Україна була п'ятою в світі після розвалу Радянського Союзу, де залишились такі міни. Більше 6 мільйонів одиниць. Це, я так розумію, ПОМ-2 в основному і такі протипіхотні міни. Ну, якщо пояснити, то вони діють конкретно на конкретну особу і є дуже, ну, в радіусі ПМ-2, там 16 метрів. Або, наприклад, ці ОЗМ-4, чугунна 5-кілограмова така болванка, яка чугун для того, щоб вражувала рвані рани робити на тілі, щоб не можна було вилікувати. Тобто вона злітає на 1,4 метра над землею і вражає піхоту, навіть яка лежить. Тобто це, звісно, варварські речі, да, здається. Ну, очевидно, що з ними дуже важко потім мати справу після військового конфлікту, розмінування потрібно. Але, дивіться, ми на кордоні не маємо відповідно фортифікації, як ви сказали, споруд. Ну, там і складно це мати, коли Росія буде гатити прямо по кордону, там по сірій зоні, умовно, чи по цим спорудам. Ну, це теж складна річ. Ясно, що з точки зору військової, десь там трошки глибше робиться оборона. А що робиться на кордоні? А на кордоні робиться контроль, просто демаркація кордону і лінія, якщо перед військовим конфліктом, мінування. Є дистанційне мінування в використанні операції. Зараз просувалися росіяни на Харківському напрямку. Є машини, які можуть в режимі реального часу мінувати напрям. Просто викидають ці міни, і вони розташовуються там дуже швидко. Перекривають піхоті ці проходи. Тобто тоді, якби це було, якби можна було масово це зробити, вони б не зайшли в ці села. Пане Валерію, я тут можу уточнити. Таке, ну... Це просто важливе не для дипломатів питання. Тобто ви хочете сказати, що зараз Україна, будучи підписантом і ратифікантом цієї угоди, яка не дозволяє використовувати небезпечні протипіхотні міни, навіть під час цієї війни, яка триває з Росією такою, ну, багато в чому варварською, як ви справді висловились, абсолютно варварською, ми не можемо їх використовувати, тому що ми підписали ці документи? Так. Так і є. Не маємо права використовувати, причому кожен рік звітуємо в ООН про те, скільки їх залишилось, що ми з ними робимо. А Росія може використовувати, і мінімум, ну, те, що відомо офіційно, те, що я бачив, 7 типів тих мін вони використовували і постійно використовують. Це вже і нові, не тільки радянські. У нас там певні типи залишились з радянської. Ми не виробляємо цих мін. Але у нас залишилось десь 3,358,300, по-моєму, здається, цих протипіхотних, і ОЗМ-4 600 штук в Криму. Ну, вважайте, це вже в окупації. Тому у нас немає це, такого типу чугунних, але ці є. І ми не можемо використовувати. Значить, ми не можемо використовувати, а Росія використовує. Причому це підтверджені факти, ООН підтверджені. В Харківській області вони виходили, використовували, мінували все, що за собою залишали. Вони мінують, постійно це роблять. Ми не можемо. Я ще раз наголошую, це не всі країни у світі, які приєднались. Там США, Китай не приєднались. США, до речі, дуже багатьох таких от подібних договорів не долучалися. А це значить, що ми можемо теоретично, я так розумію, отримати від США більш новітні розробки, наприклад. Тому я не знаю, не можу сказати, чи правильно цей процес там пришвидшувати прямо зараз стосовно цієї виходу. Нема такого там тимчасово зупинити, хоча політично це можна сказати. Тимчасово зупинити, а по суті почати процедуру виходу із угоди. Ця угода, ну, там вона ускладнена, вихід в час війни. Але треба ще розібратися, ну, збройного конфлікту. Тим не менше, перед партнерами треба ставити це питання 100%. Тому що нас же як переконували, що ви будете знищувати ПЗРК, будете знищувати оці всі міни, і все буде краще. Ми не повинні повторити помилку, коли ядерне роззброєння
яке супроводжувалось приєднанням до договору про нерозповсюдження ядерної зброї, коли ми, я тут не кажу про правильно, неправильно, як це відбувалось, але там був один цікавий момент. Нам пояснювали, що це веде до більш безпечного світу. А наші офіційні структури розповідали, що це підніме реноме України у світі, виконання таких домовленостей, і це дасть нам більше можливостей для інших речей. А от я тут не бачу, що нам дає виконання зараз цих домовленостей. Не виконання, да, я розумію, будуть питання, зразу підніметься шум, але треба ставити таке питання. Не тільки, я привів тільки один приклад. У нас є інші угоди, тільки треба дуже точково по кожної окремо дивитися. Тобто, як це все, як, ну, якщо коротко, чому війна йде, Росія-агресор, Україна страна, яка страждає, а Росія не виконує всі угоди, бо вона не член цих угод, а ми підписались під цими угоди в мирний час, думаючи, що це нам дасть ще більше гарантій безпеки, а відповідно ми вразливі. От це треба табличку таку поставити. З одного боку всі угоди Росія, яка приєдналася і не виконує, з іншого Україна, яка приєдналася, виконує, і треба ставити питання, говорити з партнерами, або що ми зупиняємо тимчасово, або ми виходимо. Чому? Тому що мова йде про війну. Там є в угодах такі особливі обставини. Є. В кожній з угод такі обставини є, механізм виходу є, десь механізм тимчасової зупинки, десь виходу. Як політичний важель в розмовах ми маємо це обов'язково ставити, в тому числі в ООН. А які ще озброєння? От ми зараз так сковані по руках, обмежені використання. От ви сказали, що ну ліквідація ПЗРК, але використовувати їх, звісно, можемо. Є обмеження по небезпечних протипіхотних мінах. Які ще такі види озброєння потрапляють от теж під регулювання угод? Ну, я думаю, що всім відомо, що нема у нас заборони виробляти ракети середньої дальності. Середньої і меншої дальності. Це ракети до 5,5 тисяч кілометрів. Меншої дальності, ну, вважається зараз, це що між малою, меншою, ну, скажімо, це тисяча кілометрів плюс. Да? Тобто, і ми маємо право це робити. Але десь колись раніше в якихось політичних розмовах ми з американцями, зі всіма, я не скажу, що це десь жорстко закріплено було, але тим не менше, як частково наше бажання от стримувати розповсюдження ядерних озброєв і носіїв, ми це теж дивились, виконували. Так от зараз США і Росія цей договір про ракети РСМД, ракети середньої і малої дальності, вона зруйнована. Тобто ми нічого нікому не винні, абсолютно. Тому тут спокійніше можна і треба максимально зараз от те, що нам треба робити. Це не ядерний ракетний щит України, ну, те, що нам зараз надають більшою мірою за кордону системи про ППО, а нам треба робити ракетний, якщо хочете, меч. Це ракети більше 500 кілометрів свої і більше 1000 кілометрів. Тобто те, що зараз роблять наші безпілотники на відстань 1600, уже десь ми фіксуємо кілометрів, мають робити, ми маємо, ну, збудувати своїх кілька сотень, краще тисячу ракет дальністю вище 1000 кілометрів, щоб показати наші можливості реагування, ну, якщо не стримування повного, то хоча б наслідків такої атаки. Там, де ви питаєте, де ще у нас заборону, ну, я не хотів би там зараз здаватись подробиці. Я думаю, так скажу, ну, це не повинно торкатися такі зброї масового знищення, це дуже тонке питання. Тому що, як правило, Росія тут порушує просто. Хімічну вона зброю використовує з порушенням. Да? Окремі, ну, ви ж бачили використання фосфорних бомб, да? Касетних бомб, значить, снарядів з ураном, низько, там не низько збагаченим, ну, скажімо так, низько збагачених до 4%, а високо збагачених вище 20%, а є між 4-20, те, що використовується для, наприклад, уранових сердечників для снарядів, щоб пробивна сила проти танків була.
І це не заб... ну, це якби регулюється якось. Ну, сказати, що ми там щось підписували повну заборону, такого немає. У нас такого немає. Тому є цілий ряд таких на грані речей, де ми просто маємо сказати, що ми потрапили в ситуацію, яку ми не передбачали. Ви нас всі переконували, що наше роззброєння веде до кращої ситуації в Європі і в світі. Відбулось навпаки. Тому ми повинні переглянути весь комплекс питань, а якщо ми хочемо це зберігати під час такої асиметричної війни, то давайте надавайте нам інші засоби, які можна замінити по масовості, ну, в обороні, ніж там ті ж самі протипіхотні міни. Ну, умовно кажучи, можна так само накрити цю піхоту, яка іде, іншим засобом. Але для цього потрібна інша кількість тих самих, ну, або Хаймерс, або в США є фугасні, фугасні ці осколкові боєзаряди, які вони знищують, і у них їх мільйони. Тобто, от так говорити, в принципі, дипломатично, користуючись аргументами. А якщо ні, то вибачте, тоді ми будемо... Це війна на виживання. Нам буде байдуже, яка Атарська конвенція. Якщо вбивають твоїх дітей і жінок, байдуже, яка конвенція. Ми повинні переосмислити наші зобов'язання від мирного часу. Ми повинні підійти по зовсім по-іншому в діалозі з нашими партнерами в цих питаннях. І я не хочу вдаватись в деталі, я, звісно, знаю цей перелік різних документів, але і я не буду і не хочу зараз, щоб ми з вами вирішили, що треба робити. Це завдання Міністерства закордонних справ, Міністерства оборони, всіх причетних до виконання. Україна ретельно виконувала завжди всі режими експортного контролю і продовжує це робити. Але тут треба подивитись разом. Тобто, давайте, якщо ми повинні далі все це виконувати, це не, ще раз, урок в тому, що ми не повинні зараз, як колись з НЯЗ, ми беремо на себе зобов'язання, бо Україна хоче без ядерного світу, нас надурили, тому зараз не така розмова. Не хочете, щоб ми використали зараз масово ці міни, мільйон туди заклали, дайте нам інше щось швидко. Швидко, щоб не було жодної атаки на Суми чи Київ. Не даєте, розібрали всі ці склади, замінували. І байдуже, що дипломати потім будуть це все розгрібати і розказувати в світі. Я вважаю, що прийшов час говорити, ну, прагматичною мовою. Я не закликаю, щоб дипломати так, як я говорив. Я зараз маю право так говорити, це не офіційна позиція. Але, принаймні, дискусія в українському парламенті з цього приводу має бути. На РНБО якісь пропозиції обговорення плюсів, мінусів. Може, мінусів буде більше, репутаційних, ще якось, я не знаю. Але ця дискусія має бути активною зараз. Ну, це взагалі таке, чесно кажучи, відкриття, що насправді війна за виживання, ми багато чого в чому обмежені і не можемо використовувати. І справді народ, ну, якби широкий загал про це не знає. Дискусії ми від парламенту тим більше не чуємо, від РНБО щось, можливо, відбувається за закритими дверима, але якщо ви кажете, що, ну, якби це тільки треба провокувати зараз ці дискусії, то, очевидь, таких активних обговорень немає, і принаймні інформаційно зараз про це можемо говорити, дізнаючись щось нове у цьому от режимі нашого інтерв'ю. Але знаєте, пане Валерію, ви згадали про те, що зараз у нас вже є дрони, які на 1600 кілометрів задають ударів, неважливо там 1600, 800, 1000 кілометрів. Важлива суть, вони б'ють по НПЗ. Було багато розмов щодо того, що США не в захваті від того, що Україна задає ударів по НПЗ, а цього тижня просто як з рогу достатку все полилося. Щоночі фактично удари відбуваються по нафтопереробних заводах. Більш того, Foreign Affairs написали статтю, в якій якби висловили позицію, що Україна має продовжувати бити. І це аж ніяк не впливає на світові ціни на нафту, тим паче для американських споживачів. Ну, от, власне, чи можна говорити про якісь там розвернення погляду в наш бік, на нашу користь, ось саме в цій частині економічної асиметричної війни? Чому взагалі піднялося це питання? Якось всі мовчали стосовно, от є гуманітарне право, да? Воно, на мій погляд, застаріло, ну, право регулювання, от правила війни, міжнародне гуманітарне право, частина Женевської конвенції, протоколи до них. Так от там говориться про атаки чи руйнування об'єктів, які задіяні в війні,
Ну, ви знаєте, я насправді розумію більше, якщо це йде атака на нафтопереробку, тим більше, ну дивіться, я не знаю, там наші, не наші, Салават, Газпром Салават був там випадок. Там же насправді на цій території, наскільки я знаю, там є ще одне цікаве підприємство. Це підприємство, яке випускає, одне з небагатьох, скажімо так, в Росії, яке випускає паливо для ракет. В тому числі, ну, ракети летять на нас, ракети можуть на нас полетіти далі. Тобто, це що таке? Це дуже чітко в руслі от, Женевської конвенції, які дозволяють такі дії. Тобто, ми тут, виходить, не порушуємо. А коли йде удар по об'єкту в Україні енергетичному, там тепловій станції, чому вона є військовим об'єктом? Яким це боком? Вона що, в військову частину з'єднана напряму? Мені це не зрозуміло. А з гуманітарним правом вона таким є? Ну, от гуманітарне право, воно таке розмите, можна і те підтягнути. Воно там пише, далі розказують, описують обставини. Так от, я, з моєї точки зору, якась може бути, а якась ні. І так само об'єкт НПЗ так само може. Якщо це НПЗ, який, скажімо там, точно відомо, що воно виробляє, ну, умовно, давайте так, якийсь мазут, да? Тобто основна його напрям, або бітум для будівництва. А якщо це бензин чи керосин авіаційний, або солярка для танків, або там, де оцей виробляється паливо для ракет, що це таке? Тобто це треба робити, і я не бачу... Хто, що значить заборонили? Коли почали цю дискусію? Це взагалі дивно. Коли перекрили, ну, вийшла проблемка одна. Деякі іноземні концерни великі, енергетичні, з Казахстана мали проблему виходу там переробленого цього палива в зв'язку з цією ситуацією. Да? Тобто, яка? От тоді підняли шум. Я думаю, це лобісти, чисто лобісти американських енергетичних компаній піддавили на Пентагон і на інших, і хоча їм було дуже незручно відповідати, але вони відповіли, як повинні були відповісти, в принципі. Я думаю, що тут історія суто не питання ставлення, скажімо, безпекових питань американців, а саме суто з економічних. А коли вони бачать зараз, що це навпаки впливає на ринок зовсім по-іншому, то і, мені здається, і голосів цих стало менше, суто з економічної точки зору. Так що, в принципі, по великому рахунку, воно вплинуло на ринок від слова навпаки. Тому очевидно, що це один з необхідних, ну таких більш-менш ефективних і просто критично необхідних засобів оборони України. Чому? Тому що все рівно зупинити можна тільки через серйозний вплив економічний і економічні санкції, економічні. Якщо нема санкцій, немає ембарго, ну, приходиться так це робити. Введіть ембарго тоді весь світ, введіть ембарго на це постачання з Росії. І тоді не буде ніяких ударів. Тому я молодці, ті, що знайшли оце вразливе місце, просто молодці. Вони не порушують міжнародне право, не порушують. А в Росії істерика. Тому якщо планомірно будуть добивати, особливо там, де, от я казав, що це виробляється паливо пальне для танків, для літаків, для ракет, якщо будуть успішно наші добивати, або там партизани, або, ну, сам факт буде, да? Тобто мінусування цих об'єктів, хоча вони відновлюють їх через там 2-3 місяці, відновлюють багато що. Але це вплине, це серйозно впливає. І це головне, це зберігає життя нашим людям в результаті. Тому треба шукати такі вразливості. Більше того, ви ж бачите, як це діє. Це досить точкова дія з точки зору об'єкти люди. От, як правило, люди там не гинуть і не поранені. Тобто дуже чітко ця колона попадає, дрон, і все. І всі живі залишаються, тільки обмежується можливість заправляти танки. Оце от
Абсолютно правильно. Для цього потрібно не тільки дрони, для цього потрібна високоточна ракетна зброя. Те, що називається снайперська ракетна зброя, яка би берегла життя людей, але з іншого боку, ну як це сказати, навіть дивно, але берегла життя. Ну, в війні, якщо в тебе є можливість не вбивати, а досягти цілей, то можна і треба так робити. Але для цього потрібні сотні атакамсів, для цього потрібні тауруси, для цього потрібні наші ракети, там цей сухопутний Нептун, чи як його називають, подовжений Нептун. Я дуже сподіваюся, що саме такий буде підхід. Ну, але очевидно, і Росія буде відповідати, і також буде пояснювати все це симетричними діями, покараннями, всім іншим. Хоча завжди починала першою. Тому відповідь коротка. Я вважаю, що чинники були більш економічного характеру, лобістського в цій галузі, ніж безпекові. Пане Валерію, повертаючись до цієї харківської операції противника, яку вони розпочали, знову ж таки, Центр протидії дезінформації наш український, він повідомляв, що, мовляв, основний удар очікується на сході нашої держави, і це більшість аналітиків цього передбачають, що росіяни тільки запускають цю машину, командуючи сухопутних військ Павлюк, він висловлювався, що 2 місяці будуть критичними в фазі війни. Як ви гадаєте, з дипломатичного боку Росія намагається зараз здобути максимум для того, щоб сісти за стіл переговорів з такою якби сильною позицією? Чи можливо взагалі в них таких дипломатичних сигналів, скажімо так, від Росії ви не вбачаєте? Тут зараз не те, що в нас якісь є сподівання у мене там особисто на угоду з Росією, навпаки, мені здається, навіть будь-яка угода з Росією має сприйматися як, ну, і неможливою по суті, що своїй в нинішньому часі, тому що так чи інакше це буде вічна завжди загроза для нас, і в нас якби боротися з ними, окрім як боротися, інших варіантів немає. Ніякі угоди, напевно, що нас не влаштують. Хоча там вже з'являлися ще публікації, що Трамп, якщо прийде до влади, він буде наполягати на тому, що була укладена угода, яка в перспективі дозволить Україні досягнути, ну, бажаного, скажімо так. Одним словом, що зараз намагається от в цьому сенсі досягнути Росія? Ви розумієте цю геополітичну їхню стратегію? Ну, я розумію це так. Я про угоди не буду казати, бо згоден з вами, що поки близько не видно. І більше того, там у росіян таке враження, що у них апетити піднялись, і вони відчули, що тут можна важко, з величезними втратами людськими, але можна просуватись. І в принципі вони будуть це робити. Тут чому так виникла ситуація? Ну, велика затримка мінімум на 7 місяців постачання озброєнь, такого постійного і необхідного, в США в першу чергу, ну, з відомим там затримкою рішень, але не тільки в США. А це 7 місяців, це вважайте ще плюс десь 2-3 на всю логістику, на накопичення. Це ж не зразу все робиться. Так що в Росії знали прекрасно, що в них є, і це видно було. Навіть є заяви зараз західні. В Росії знали, Путін знав, що в нього буде це вікно можливості. Воно ще є. І, звісно, вони його будуть використовувати. Для чого? Ну, всі погоджуються з різних сторін, що вони хочуть вийти на кордони адміністративні Луганської і Донецької області. Тобто, але, ну, там по-різному говорили. Говорили, що до 9 травня, тепер кажуть, до поїздки Путіна в Сі Цзіньпіня. Тобто, вони не змогли використати це вікно для виходу на ці кордони. Будуть продовжувати, очевидно. Тобто далі підвищувати свої можливості фіксації захоплення території, звісно. Да, вони розраховують, що це закінчиться перемовинами. В Кремлі розраховують, що це будуть перемовини їх з США. США там і союзниками. Без України. Тобто вони розраховують на це. І чим більше буде захоплено території, тим краще, тоді вони вважають, що вони віддавати її не будуть. Ну, там мінятися, перемовини, ні. От що захоплять, зафіксують за собою, будуть тримати. І в такому контексті і діють. У всіх в голові дійсно 5 листопада, це вибори в США. Ну, я не впевнений, що це так
спрацює, але так сталося, що багато хто орієнтується на цю дату. І тому, якщо такий був, активність була десь наприкінці минулого року, листопад, грудень, от такі спроби Росії зафіксувати свої захоплення, в тому числі з Сполученими Штатами було оцей трек, не знаю, як його назвати, другий, третій, але, ну, слухайте, все колись стає явним. Тобто це було і продовжується, весь час ці контакти не припиняються. Зараз Китай, третє турне поїхав представник Китаю Лі Хуей, теж своїм цим 12 позицій, позицію там встановлення не миру, а просто зупинки війни, заморозки війни. Тому, а це в контексті російського бажання. Вони хочуть заморозити війну, бо їм потрібна пауза для нарощування своїх сил. Вони також бачать, де в них проблеми будуть, а вони будуть нарощуватися десь в наступному році. Ну, реально почнуть нарощуватися. Ми бачимо по показникам економічним, що це все-таки санкції, от навіть ці всі обмеження, вони все-таки прийшли до якогось уже Газпрому, і там вже все-таки є падіння серйозне і розпродаж власності. Тобто поки що так, але наступний рік буде вже суттєво. Так от, я думаю, що вони будуть, от таке враження, що саме зараз сконцентрувати всі свої можливості на цей період, в цьому році. Ну, в першу чергу, звісно, наступні місяці. Це найважливіше. А далі, от вихід десь на листопад, і далі, як думають багато хто, не тільки в Росії, а й тих, хто от за таке заморозку конфлікту, що десь кілька місяців на от такі дипломатичні всякі поза спиною розмови, і що десь на весну можна буде вийти там, де вже буде менше можливостей для ведення активних бойових дій після, ну, умовно, десь так лютого, да, то там, де розмиє все, буде весна, отут вийти на якісь можливість фіксації ситуації, я би так сказав. Тому що уявити собі мир при таких обставинах дуже складно. Ну, а з нашого боку і наші партнери, і Україна в першу чергу розраховує, що ми зможемо ще зробити якісь кроки не тільки в обороні, але все-таки чимось здивувати ворога. Ну, це надія, але головне, звісно, оборона. Ви згадали вже поїздку майбутню Путіна до Сі, вона відбудеться фактично цього тижня. Очікування від неї, адже Сі прокатався по Європі, був у Франції, Сербія, Угорщина. Такі цікавий вибір країн, які, в принципі, ну, якби багато вже говорилося про те, чому такі країни були обрані. Тепер що очікуємо від цієї зустрічі Путіна і Сі? Що вони можуть досягнути? Що можемо отримати ми за підсумками цієї зустрічі? Ну, це зустріч, в принципі, людина, яка є, якщо давні часи взяти, то я би сказав, це васал, їде до свого сюзерена, якщо взяти феодальні часи. Ми ж помітили, що Сі Цзіньпінь, хоч і не показав, куди він їде, там, да, в Сербію, де китайці загинули там під час бомбардувань натиських, і в Угорщину, де він хоче бачити саме угорську позицію як зразок взаємодії з Китаєм. Ну, насправді це смішно виглядає, тому що це теж васальна позиція, нерівна. Європейський Союз на рівні хоче грати з Китаєм, Брюссель, а Угорщина розмиває цю колективну впливовість і дає Китаю дірки для того, щоб Китай скористався цим для експансії в європейський ринок. Але, ну, Франція також була, тобто все рівно він вже не поїхав в Москву. Правильно, тобто вже показавши, трохи дистанціювавшися, але зараз, коли приїде Путін, ну що можна очікувати? Скоріше всього, ну, по-перше, не факт, що доїде, я б дуже бажав би, що він туди не доїхав, тобто є таке бажання за різних обставин. Ну, якщо доїде, то, звісно, мабуть, підтримує план Китаю, от як буде називатись, план Китаю по... Вони називаються мирний план, а він не є мирним. Він абсолютно, ну, для України він цинічний, я би так сказав. Просто заморозить війну і не визнати практично, хто є агресор, хто жертва. Просто конфлікт в Україні.
Тобто, але це ж план, який Росії підходить в цій ситуації. Крім, можливо, там по санкціям щось Китай менше зараз говорить. Там один пункт, що зняти санкції, да, з Росії зразу ж. Всі санкції познімати. От зараз він розуміє, що це не пройде від слова зовсім, то вони так трошки притихли. А всі інші позиції, от, зупинитись, не воювати, не пояснюючи, нічого потім не вирішуючи, це буде. В кулуарах, не в кулуарах, а за, можливо, публічними виступами, може бути, а може і публічно, побачимо, може бути така натяк Китаю пообережніше використовувати погрози ядерної зброї з боку Росії. Такий момент може прозвучати, бо це також міститься в цих 12 пунктах концепції мирної. І, власне, все. Сказати, що зупинять Путіна, щоб ти далі там нікуди не йти, такого не буде. Він відзвітує про успіх там, чи бажаю йому великого неуспіху на фронті. І буде доказувати, що він готовий роками це все робити. Китай, з моєї точки зору, в мене недостатньо інформації для того, щоб сказати, що їм вигідніше. Очевидно, що їм вигідна ситуація сьогоднішня. Продовження такого типу протистояння, де вони вважають, що увага і сили, і засоби США – і союзників розпорушуються, понадто розпорушуються більше сюди, в Європу. А Китаю це дозволяє мати 2-3 роки для того, щоб сконцентрувати, в тому числі, військові сили для своїх цілей. Але з іншого боку, в торгівельній площині вони несуть серйозні збитки. Так що тут сказати, що Китай різко змінить свою позицію, я би не став. Але той, хто знає краще ситуацію з ринком нерухомості, з показниками зростання економіки, наскільки це торкнеться робітників, тут важко сказати, як в Китаї розглядають саме цей рік чи наступний. По-моєму, поки що Сі Цзіньпін орієнтується більше на саме підсилення ролі геополітичної Китаю. А в цьому контексті економіка важлива, але другорядна. Тут важливіше геополітичні позиції. Тому нічого такого не очікую, якихось кардинальних змін під час цієї зустрічі. Якщо коротко, Китай нам, пане Валерію, на вашу думку, ворог, друг чи просто сильна країна, з якою треба все рівно спілкуватися? Друг ворога. Ну, значить, наш ворог. Ну, хтось каже так, да, хтось каже... Є такі прислів'я. Ну, якщо от вашому питанні, то друг ворога. Тобто є ворог, не просто ворог, да, який хоче тебе знищити. Росія хоче знищити Україну. Китай дружить з Росією, причому не скриває це, допомагає багато в чому, але хоче, щоб його друг, ну, умовно кажучи, от уявіть собі сцену, коли виходять двоє товаришів, і один просто слабшого на вулиці при тобі починає бити і перемагає, а потім виявляється, що тут не все так просто, починається супротив, і він тоді достає пістолет і хоче вбити того, на кого він нападає. А тут друг думає, ага, якщо він уб'є пістолетом, це ж і я можу за компанію туди бути втягнутий, да, в тюрму, що я там не зупинив, чи я там... От така приблизна схема. Тобто бий тільки без ядерної зброї. Все, що можеш знищувати українців, знищуй українців. Ми, китайці, дозволяємо тобі знищувати, але в певних рамках. Щоб ти перемагав, по-перше, по-друге, не застосовував ядерної дубинки, бо це тоді нам питання. Ну, там Китаю це дуже неприємно, тому що Росія стримує... Це, знаєте, друг поки друзі. Були такі в історії періоди, що китайці пам'ятають з Радянським Союзом. Тому вони воювали. Китайці воювали з Радянським Союзом. Тому там багато питань на Сході. Там стримується Китай завдяки російським ядерній зброї, по суті. Вони ж все перекинули сюди, з Владивостоку, з цього округу, все на наш європейський театр військових дій. Вони там оголили.
Тому китайцям це вигідно зараз, і але отакий буде підхід. Тому Китай точно не наш прибічник, балансу в ставленні до України і Росії немає жодного. Не можна будь-що пропонувати, з моєї точки зору, не визнаючи базове питання, хто агресор, а хто жертва. У китайців це звучить як складна історична ситуація. Вибачте, а в чому історична складність ситуації, коли вони йдуть на Київ і хочуть знищити українців? Причому тут історична? Це цинічна, нечесна позиція. І дійсно Китай – велика впливова сила. Що з ними, як їх поставити? Вони все розуміють прекрасно. Вони все прекрасно розуміють. Вони просто ловлять свою рибку в цій брудній воді. І тому на них вплинути може тільки США. Або от те, що я сказав, це імідж і реноме. Я думаю, Сі Цзіньпінь не хоче бути разом з лузером Путіним, тому Путін буде йому доказувати, що він переможець. І що може перемогти. От зараз ще треба кілька місяців, рік і все. Отак приблизно буде розмова. Китай змінить свою позицію тільки якщо його реноме в цій історії буде серйозно підірване і йому прийдеться все-таки змушено оцей період пільговий для отримання від Росії енергоресурсів і виходу через російську територію в Арктику, оцей пільговий період закінчиться, і їм треба все-таки буде вже грати по правилах в торгівлі з США, з Європою, де також є багато інтересу. На трильйони доларів торгівлі. Якщо скласти США і одну Німеччину, то це виходить більше трильйон. Тобто, тому інтерес, звісно, в Китаї набагато більший в цих країнах. Але ситуативно він хоче викачити все, що можна. Ну що ж, на тому ми поставимо крапку. Дякую вам, що долучилися до нашого ефіру. Валерій Чалий, друзі, голова правління Українського кризового медіа-центру, минулому посол України у Сполучених Штатах Америки. Підтримайте це інтерв'ю своїми уподобайками, коментарями, підписками. Мене нагадує звати Василь Пихньо. На все добре вам, пане Валерію. Дякую, що долучилися. Всього доброго. І на все добре вам, шановні наші глядачі. До зустрічі.